Пропагандистські засоби масової інформації в Росії твердять, що окупаційні війська РФ використовують самохідні артилерійські установки 2 С 35 коаліція СВ на полі бою в Україні, проте це, за їхніми словами, стосується одиничних екземплярів. Інформація, за їх висловлюванням, офіційно не підтверджена. Зазначається, що серійне виробництво цих артилерійських систем вже розпочалося. Це повідомлення здається дивним, оскільки ще в серпні цього року заступник генерального директора Простеха анонсував початок серійного виробництва самохідних артилерійських установок «Коаліція СВ» перед форумом АРМІЯ 2023, коли ця машина все ще проходила державні випробування. Це може вказувати на пропагандистський характер заяви перед виставкою. Російські пропагандисти вдягають новину в розкішні формулювання, стверджуючи, що самохідна артилерійська установка «Коаліція СВ має вирішальне значення в контрбатарейній боротьбі. Однак слід зазначити, що у цій артилерійській системі були урізані технічні характеристики, що практично нівелює значення її розробки. Початково В САУ планувалося використовувати оригінальне рішення з двома гарматами та автоматами заряджання для досягнення вражаючої швидкострільності на рівні 16 пострілів за хвилину. Але пізніше відмовилися від цього концепту, заявляючи про застосування нових технологій для реалізації такого рішення у стандартному варіанті. Зазначимо, що роботи над самохідною установкою «Коаліція СВ офіційно розпочалися у 2006 році, а перші дослідні зразки з'явилися у 2013 році. Проте, через низку перенесень термінів випробувань, російські пропагандисти повідомили у жовтні цього року, що САУ успішно пройшла державні випробування. САУ-2 С35. Коаліція СВ базується на шасі танка Т90 і оснащена 152 мм гарматою 2 А 88 довжиною ствола 52 калібри. Швидкість стрільби може сягати 10 пострілів за хвилину, а заявлена дальність досягає 80 км, хоча цей показник може бути завищений.